Сталося так, що ця подія припала саме на час, коли на носі вибори і у Сполучених Штатах Америки, і у Китаї. От, зокрема, Сі Цзіньпіню, чи було б вигідно в контексті передвиборчих перегонів ось це зіткнення, чи то програш, чи то перемога у ньому? Наскільки взагалі залишаються шанси, що Сі Цзіньпінь і надалі очолюватиме державу? Дійсно, у обох країнах були і внутрішні драйвери для того, щоб загострити цей конфлікт. Ненсі Пелосі, як представник демократичної партії, зацікавлена в тому, щоб посилити імідж і посилити впливовість своєї партії серед виборців своєї країни. Так само і в Китаї дуже важливо продемонструвати жорсткість і принциповість, продемонструвати послідовність і підтримку з цієї довгострокової лінії, яка була вироблена партією і попередниками Сі Цзіньпіна. Дійсно, у Китаї в листопаді відбудуться нові збори народних представників, де будуть перебирати влади країни на наступні 4 роки. Мало сумнівів того, що Сі Цзіньпін залишиться при владі. Можливо, це завдасть деякого впливу на структуру його команди. Але як відбуватиметься цей перерозподіл повноважень, зміна фігур, зміна складу політбюро – це таємниця за всіма замками. Про це ніхто ніколи не дізнається, які впливові інтелектуальні здатності не мали аналітики або розвідки країн світу і так далі. Це дуже таємничий процес. І хочу відзначити, що для східної цивілізації це, в принципі, нормально вирішувати суперечливі складні питання не шляхом публічного обговорення, як це відбувається на Заході, а шляхом утаємничених переговорів. Хочу також зауважити, що попри ось цю жорстку риторику між материковим Китаєм і островом Тайвань, все одно зберігаються неформальні, непублічні канали комунікації. І через ці канали вирішується значно більше питань, досягається значно більше результатів, ніж через офіційну позицію, ніж через офіційну риторику і офіційні там дипломатичні зносини. Тому, попри ось ці всі весь цей галас, який стався довкола цього візиту, зняття напруги буде відбуватися саме цими каналами. Ну і про відповідь Китаю. Одну із чинників цієї відповіді. Китай запровадив санкції проти Тайваню, Пекін обмежив свою торгівлю з островом на тлі підвищеної напруженості через візит спікерки Палати представників США. В китайському МЗС зазначили, що влада вжила заходів відповідно до чинного положення. Зокрема, припинила експорт натурального піску, основного матеріалу, який використовується в будівництві, а також імпорт тайванських цитрусових і деяких видів риби. Відповідні санкції проти Тайваню почали діяти вже від сьогодні. До слова, напередодні ввечері очільник міністра закордонних справ Китаю Се Фен викликав посла США Ніколаса Бернса і передав йому так звані суворі заяви проти візиту Пелосі. Інших подробиць цієї розмови не розкривають. Санкції, які ми побачили ось зараз, це такий перший крок, чи фактично, можливо, одразу і останній, чи є ж, точніше, ймовірність того, що можуть посилюватися ці обмеження? Це перший крок, до нього вже додаються нові. Наскільки я бачив інформацію, Китай вимагає від усіх авіакомпаній світу обмежити свої польоти своїх літаків навколо Тайваня. Можливо, Китай знайде і натисне на ще якісь болючі точки, які завдадуть шкоди економіці Тайваню. Там припинена, наприклад, інвестиційна співпраця між країною, між материком і островом. От, дійсно, Пекін зараз демонструватиме жорстку лінію по відношенню до Китаю. Для Східної Азії дуже важливо зберігати обличчя. І іміджу Китаю, звісно, було завдано шкоди цим візитом. Звичайно, що Китай має знайти і продемонструвати відповіді. Це не лише питання власного іміджу, але й питання ось цього статусу міжнародного лідера, які ставить під сумнів американське лідерство. Тому дійсно Китай продовжуватиме свою цю напористу лінію щодо Тайваню і також намагатиметься завдати шкоди Сполученим Штатам у інших регіонах світу. Щодо Сполучених Штатів, чи очікувати на санкції проти Вашингтона, чи Китай не піде на таку певну ескалацію економічну?
Можливо, будуть якісь обмеження щодо окремих посадових осіб, але навряд чи вони принесуть якийсь результат. Справа в тому, що ось щодо санкцій, які американці ввели проти Російської Федерації, Китай обстоює таку позицію, що санкції – це недієвий інструмент. Його не потрібно застосовувати, він завдає більше шкоди, ніж приносить користі. Тому китайці послідовно, офіційно відмовляються входити в якісь там санкційні режими, підтримувати обмеження. От, і таким чином підкреслюють ось цей свій відсторонено-нейтральний статус. І якщо зараз вдатися до якихось санкцій, це буде йти всупереч в розріз із своєю ж позицією, виголошеною раніше. Тому китайці шукатимуть і інші інструменти, швидше за все це буде якісь дипломатичні інструменти, можливо, інструменти економічної підтримки, які вони можуть надати додатково недружнім урядам, недружнім до Сполучених Штатів урядам і країнам.